власних воріт. Довга передача вперед. Ну, помітно за рахунок, що Олімпік спробувати може забити другий удар. Рикошет! Беніто! 24-та хвилина. Два удари, два голи. Стовідсотковий показник у Олімпіка на 24-й хвилині. Серце опять задом. Олімпік Донецьк вперед. Сьогодні твій день. Сьогодні твій день. Сегодня твой день, сегодня лучший твой день, сегодня лучший твой день. Это мир из шипов и роз, весь мир из победы гроз, и сердце опять зовет, Олимпик Донецк вперед. Сегодня твой день, сегодня.